Советник главы МВД Илья Кива, который пытается захватить социалистическую партию, болен шизофренией. Об этом в Сумах на встрече с активистами СПУ заявил народный депутат Сергей Каплин. В качестве доказательства он продемонстрировал справку, предоставленную Нацакадемией медицинских наук Украины. В ней якобы указано, что у Кивы вторая группа инвалидности. Лидер социал-демократов намерен обращаться в СБУ и ГПУ с просьбой наказать советника Авакова. По его словам, Кива неоднократно угрожал членам СПУ и социал-демократической партии. Він несе небезпеку суспільству, і ми вимагаємо від Служби безпеки України, президента країни, генерального прокурора негайно з приводу заяв Ківи, зокрема його заяв неонацистського, неофашистського, кримінального характеру, дати відповідним заявам необхідну правову оцінку і притягти Ківу до кримінальної відповідальності. А всім тим людям, кому він погрожував, зокрема вбивством, гарантувати безпеку.